Вчора була заліплена, ну от на пол сантиметра, ну все підходило. Величезні тріщини практично на кожній зі стін. Шматками відвалюється стеля. Руйнуватися цей будинок почав минулого тижня. Прорвало водопровід, та працівники водоканалу за ремонт взялися лише за декілька днів. За цей час вода практично повністю розмила фундамент. Та не приїхали, вирили яму, значить нічого там не знайшли, закопали яму і уїхали, не перекривши воду. Значить, після цього два дні ще мило під низом, десь фундамент підмивало. Значить, вони приїхали через два дні, перекрили воду. Викачили воду з колодязя, перекрили воду і все. Розм'якшений фундамент не витримав навантаження. Люди не встигали рахувати нові тріщини на стінах і стелі. Будинок руйнувався на очах, тож люди почали терміново виїжджати з домівок. З'їхали, ну як, зі страшно жити, блін, рано чи пізно дом може просто рухнути і будуть жертви, і страшно тут знаходитися. У водоканалі погоджуються, їхні працівники дійсно спрацювали з запізненням. Я відповідаю тільки за дії своїх працівників, і, на жаль, я бачу, що в даній ситуації вони не спрацювали оперативно, тому з ними буде окрема розмова. Втім, чи дійсно руйнування спричинило зволікання водоканалу, встановить слідство. Казати, що це відбулося однозначно від того, що були витоки води, може можливо, може неможливо. Будемо робити проєкт, будемо проводити виконком, тобто ми будемо вживати ті заходи, щоб в цьому році цей будинок стягнути, запобігти подальшому руйнуванню. Наразі ж у будинку, окрім води, відключили світло та газ. Збиратися у міському саду біля зачиненого літнього театру одесити почали близько 12-ї. Протестували проти забудови території у центрі міста. Разом з людьми більшало й правоохоронців. На акцію приїхав і директор будівельної фірми, які надали в оренду на 49 років цю землю. Та конструктивної бесіди не вийшло. Тому що ви украли собственность у громади. А где это доказано? Мы доказали, вот доказано, люди пришли. Если вы не... За словами будівельника, тут зводитимуть концертно-розважальний центр. Деталі повідомлять у лютому, коли представлять проект забудови. Ці всі здания являються пам'ятниками архітектури, поэтому любое строительство здесь должно соблюдаться соответствующими документами со стороны управления культуры либо обладміністрації в лице департамента культуры. Так вот, этих документов никто не видел. Серед городян, які прийшли на мирну акцію, були й агресивно налаштовані молодики. На знак протесту вони ініціювали зняття закритих воріт закритого саду та прорив на територію. Почались сутички, в хід пішли фаєри, газ. Мітингувальники таки зняли ворота. Заспокоїти людей намагався начальник одеської поліції. Почалась штовханина. Правоохоронцю розбили голову. На захист свого керманича встали поліціянти. Почалась бійка. Так звані мирні мітингарі почали кидати зрив пакети та петарди і засовувати сльозогінний газ, і в них були в руках арматура. Опісля зняті ворота молодики таки понесли до будівлі мерії, і ними заблокували вхід до установи. Загалом в результаті сутичок постраждали 6 правоохоронців. Відкрито кримінальне провадження за статтею хуліганство. Всі обставини та учасники конфлікту встановлюються. Приймете нас у гості? Ага, як же ж, а куди ж вас дівати? Типове подвір'я у селі Хацьке та сором'язливий господар. Павло Бринжатий живе скромно, єдина гордість – невелика майстерня поряд із хатою і повсюди деревина. Бачите, аж гуде. Тут всі розміри. Від скрипочки маленької самої пікуло і до контрабаса. У майстерні вчитель географії та сільський голова в минулому. У буквальному сенсі робить музику. Півроку тому власноруч виготовив першу скрипку. Каже, мріяв про це 66 років. Зайнятий був. То хату треба було будувати. Потім робота в мене була така, що два терміни головою. Що не було, коли, як кажуть, ворон посчитати.
А тепер в мене часу багато, і я можу собі дозволити таку розкіш – використовувати свій час, як того забажаю. Павло Якимович усього навчився сам, хоч він і не музикант, але нотне звучання деревини уже опанував. Я стукаю по клавіші піаніно і шукаю потрібну звук. Тут і по клавіші піаніно шукаю. А потім беру другу деку і стукаю цю і підбираю другу. І якщо я бачу, що між є терція, я беру їх в пару. У селі про місцевого Страдіварі говорять як про доброго господаря та хорошого сільського голову. Щоправда, далеко не всі знають про скрипкове захоплення односельця. Ще всі жителі села Хацьок і не знають про це. Він наскільки скромна людина, що не виставляє себе і свій талант, і свій труд на показ. Він пообіцяв на День села, який ось незабаром відбудеться, що його скрипка зазвучить у нас в будинку культури. Плани у майстра з Черкащини дуже амбітні. У майбутньому Павло Бринджатий мріє підкорити всеукраїнський ринок. Витіснити ширпотреб китайський, наприклад, з України, який завоюється зараз все більше, і наближиться до європейських зразків. Аби українських скрипок було якнайбільше, хацьківський Страдіварі працює, не покладаючи рук. Зараз він одночасно майструє аж 10 інструментів.